Ігор та Олена Кулінки виховують 6 хлопчиків, 3 власних синів, а ще 3 подружжя всиновило. Кажуть, вважають це своїм обов'язком. Чоловік та дружина впевнені, що такі заходи для великих сімей однозначно потрібні. Ти немножко відвлекаєшся від тої бытовухи, яка є, тому що це дуже тяжело. Буває і для мами, і для папи, тому що потрібно переключатися. Тому що та вся рутина, яка є, вона... затягує і буває іноді дуже тяжко. Психологи зазначають, ці дні діти з батьками зможуть трішки відпочити один від одного, адже кожен буде зайнятий своєю справою. Передбачена 3-денна програма тренінгового дня разом з майстер-класами, які будуть більшою мірою для дітей організовані. Для батьків у нас передбачені більш такі терапевтичні практики. Цього року у проєкті беруть участь 7 родин. І поки що це лише прийомні сім'ї. Згодом формат планують розширити та задіяти прийомні будинки сімейного типу. Та стимулювати родини всиновлювати ще більше дітей. Хочемо знайти ту точку спілкування, де потрібна саме допомога. Наша програма «Діти Запоріжжя» на сьогодні розвивається. І цей пункт, який школа підтримка прийомних родин, він з'явився саме на цей рік. Для того, щоб ми могли надавати допомогу окремо тільки прийомним родинам. На сьогодні ми хочемо стимулювати наші прийомні родини, тому що є родини, які є одна дитина, дві дитини, три. Максимальна кількість – це 4 дитини, можливо. Тому ми будемо спонукати їх на те, що треба взяти дітей. Наша мета, щоб жодна дитина не побачила інтернатів, а всі виховувались у родинах. Я вважаю, що наступний крок, ми вже домовились, це вже тренінг-семінар для тих родин, які вагаються, брати чи не брати дитину у родину. Після урочистого відкриття діти пішли знайомитись одне з одним та гратися з аніматорами, а батьки разом із фахівцями розпочали вивчати програму школи підтримки. Яна Потоцька, Микита Дейнега, телеканал Z.